Вітайте гостю нашої студії. Це народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань податкової та митної політики пані Оксана Продан. Доброго дня. Доброго дня. Перше питання: чому так складно приймався у Верховній Раді цей пакет, і які питання були найбільш суперечливими? Ну, пакет складався з двох законопроєктів. Перший проєкт стосувався бюджету, це максимальне збільшення надходжень, яке можливо, і зменшення витрат, секвестр бюджету. Інший проєкт закону – це основне, це зміни до податкового кодексу і до ряду інших законів, які передбачають ті чи інші, в основному, пільги і можливості для людей. В першому законі було складно дуже за нього голосувати, тому що там, крім того, що є зменшення витратної частини, за що ми з задоволенням голосували, на державне управління справами, на чиновників, так, да, одна частина, але там одночасно зменшувалися програми на деякі соціальні зобов'язання держави, і за це було складно голосувати. Це одна частина. Інша частина – це проєкт так званий податковий, в якому дійсно дуже сильно піднімалися ставки, наприклад, акцизу для багатьох підакцизних товарів. Там дуже сильно зрізалися виплати для всіх абсолютно людей, які є в Україні. Піднімалися податки, податок з доходів фізичних осіб, вводилися нові вимоги і норми до людей. Тому дійсно стосовно другого законопроекту велася взагалі дуже велика дискусія. Ну, підсумку, ні комуністична партія, ні партія регіонів майже не підтримали цей пакет. Вони зараз знаходяться в опозиції, в такій різкій опозиції, але питання в чому? Вони зараз знаходяться в опозиції до тієї ситуації в країні, яку насправді створили саме вони. Ті мільярди боргів, мільярди доларів боргів, які Україна набрала і попередня влада набрала для нас з вами, які пішли в нікуди, які виведені з країни, були набрані саме ними. І те, що вони зараз не приймають участь у збереженні країни, ну це їх черговий гріх, це їхнє рішення. Я сподіваюся, коли будуть вибори президента, Верховної Ради, виборці, громадяни України належним чином оцінять цих політиків. Це було не останнє надважливе питання, яке розглядатиме Верховна Рада України найближчим часом. Як ви оцінюєте ефективність подальшої роботи Верховної Ради? Ну, зараз саме від Верховної Ради залежить те, як буде взагалі розвиватися Україна. І те, що вчора ми від фракції «УДАР» змогли зберегти, наприклад, ті соціальні гарантії, які є у військовослужбовців, вчора, коли обговорювали, доопрацьовували проєкт протягом дня, те, що ми змогли все-таки наполягти на тому, щоб не просто зупиняти ріст заробітних плат і пенсій для людей, як це є в проєкті, тому, який голосувався, але і не зупинити, а відмінити пільги і додаткові гарантії, які сьогодні мають держчиновники, високопосадовці, тому що це є важливим. Ми змогли захистити селян, хоча б тих, які займаються зерновими культурами, для того, щоб їм не зрізали закупівельні ціни по зерновим культурам. Ми змогли зберегти банківську таємницю. Це те, що вчора крок за кроком узгоджували при підготовці до голосування в антикризовому пакеті. Ми змогли зобов'язати державу сплачувати внески, єдиного соціального внеску з виплат по допомозі людині. Це те, що було зроблено, але попереду, я вважаю, перше, що ми повинні далі робити, ми зробили секвестр, ми зробили економію бюджетних коштів, але тепер ми повинні зробити все для того, щоб економіка почала працювати, і для того, щоб ці кошти почали надходити в необхідному для держави розмірі. А це значить, що треба створювати умови для бізнесу. Незважаючи на те, що не можна, немає можливості знижувати розмір податків, здешевити оподаткування для бізнесу насправді досить легко. Треба змінити і зрізати корупційні схеми, які існують зараз в оподаткуванні, а їх досить багато. В податку на додану вартість, в податку на прибуток, в рентних платежах. Це те, що я для себе бачу наступним кроком, який ми повинні зробити. Стосовно, власне, суті цього пакету антикризових заходів, яким ви його бачите? Це революція у економіці, початок цієї революції, чи це лише на оцей період, на цей рік антикризові саме заходи? На жаль, жодної революції в тому антикризовому пакеті немає. В тому антикризовому пакеті є дві складові. Максимальне посилення фіскального тиску на економіку і максимальне зменшення витрат з бюджету. Весь пакет
спрямований на зменшення дефіциту, на, ну, знову ж таки, секвестр бюджету. От, держава сьогодні не має грошей. Відповідно, держава не має можливості витрачати і шукає коштів для того, щоб кошти десь знайти. Оце все, що вчора голосувалося. Знову ж таки, від фракції «Удар» зробили все можливе в рамках тих параметрів, які закладені були урядом в бюджеті, для того, щоб простий громадянин якнайменше відчув негатив від прийняття цього бюджету і цього пакету. Але при цьому першими повинні, звичайно, відчути секвестр бюджету посадовці, високопосадовці, які, в принципі, або мали відношення до того, що зараз сталося, або зараз є в керівництві країною. Тому що якщо ми маємо те, що маємо, якщо країна так працює, то ми не можемо жити за іншими стандартами, ніж робимо для людей, для всіх громадян України. От стосовно деяких пунктів, скорочення чиновників десь приблизно на 10%. Кого це в першу чергу стосується? Адже це дуже величезна кількість людей. В принципі, там мова йде про всі абсолютно міністерства. І починаючи, ну, просто по міністерствам, скорочення витрат, скорочення кількості. Скорочення витрат, скорочення кількості. Це виконавчі органи влади, так само там мова йде і про прокуратуру. Абсолютно всі напрямки державних службовців підпадають під це скорочення. Єдине було обмеження – це військовослужбовці і Національна гвардія. Там обмеження, щоб не зменшувалась кількість людей. А от стосовно мінус 80 тисяч міліціонерів, що це? Чи можна вважати це першим кроком до реформи у цій галузі, ну, на кшталт грузинської? Я сподіваюся, що це буде першим кроком, тому що насправді те, що сьогодні міліція не має можливості забезпечити громадський порядок в Україні, це свідчення, чергове свідчення того, що її треба змінювати. Ніхто не каже, що її треба ліквідовувати, ніхто не каже про те, що там тільки погані люди служать. Але треба створити умови для того, щоб мінімальною кількістю людей була максимальна можливість і для виконання ними їхніх посадових обов'язків. Ми сьогодні побачили, що у нас немає армії, у нас є тільки міліцейська держава. Раніше ми про це говорили, зараз ми в цій ситуації, коли ми відчуваємо той негатив, який був створений протягом останніх років. І ми повинні зараз зробити так, щоб міліція була максимально професійною, максимально ефективною, але її стільки для того не потрібно. Ми повинні розвивати і армію, у нас повинна бути захищена держава, ми повинні знати, що і наші сусіди всі повинні знати, що ми можемо себе захистити. Перша така реакція на щодо виплат на дітей від суспільства та від засобів масової інформації, що це суцільна зрівнялівка. От як ви розцінюєте те, що, ну, економію саме на майбутньому нації? Один з наших депутатів, Павло Розенко, який займається соціальною сферою, ініціював по-іншому розподіляти от запропоновану Кабміном систему. Ми говорили все-таки, що суми виплат повинні бути різними, коли це перша, друга, третя дитина. Нехай вони би були трохи меншими, але все-таки різними була диференціація. Уряд не погодився на наші пропозиції, і все, що ми змогли захистити, до чого ми добилися протягом вчорашнього дня, коли узгоджували норми, це визначили, що платежі, оці виплати і до 3 років, і ці одноразові, вони повинні бути з них, єдиний соціальний внесок повинна сплачувати держава, а не роботодавець, як це було записано в бюджеті. Стосовно болючої теми України зараз, це Крим. Раніше влада обіцяла, що жодні соціально залежні, ну, групи громадян не залишаться без фінансування. Сьогодні за оцим пакетом ми розуміємо, що Крим йде на самофінансування. Як ви бачите, чи не є це, ну, зрадою того першої заяви? Насправді це дуже складна тема з усіх питань. З одного боку, я переконана, що ми повинні підтримувати тих людей, які там залишились. І там насправді є багато людей, які відмовляються брати паспорти російські. З іншого боку, ми не повинні фінансувати тих людей, які взяли паралельно російські паспорти. І я впевнена, що це буде окрема лінія, яку повинно бути виконати урядом і виконавчою владою для того, щоб визначити тих людей, які взяли російські паспорти і які не взяли, і допомагати, і підтримувати людей, які залишилися вірними Україні. Як це далі відбувається? Ми зараз маємо величезну дискусію в проєкті закону про окупаційні території.
Там так само є дві величезні позиції. Одна позиція і депутатів, і суспільства про те, що ми повинні відрізати Крим зараз від абсолютного спілкування з Україною, бо то окуповані території. Досвід таких обмежень, повних обмежень, це Грузія, це Азербайджан. Там ідуть, там саме таким чином поступили. А інша частина депутатів і суспільства говорить про те, що Україна повинна і далі робити все для того, щоб кримчани відчували, що є Україна, що Крим – це частина України. Яка ситуація, яка правильна позиція, напевно, покаже час, але і одна позиція має недоліки, і інша позиція має недоліки. Наше завдання зараз правильно знайти те правильне рішення, яке забезпечить реально права громадян України, які залишились громадянами України, з одного боку, а з іншого боку не буде фінансувати за рахунок українців сепаратистів. От дуже цікава ваша думка стосовно податків і саме цієї частини, як першого заступника голови Комітету з питань податкової та митної політики. Є от така заява Ігора Літовченка, голови компанії «Київстар», який після прийняття цього рішення сказав, що давайте відверто скажемо тепер усім інвесторам України, що після цього вкладати в українську економіку невигідно і дуже дорого. Як ви ставитеся до цього? Я хочу сказати, що Ігор Литовченко був один з не тих небагатьох бізнесменів, який пропонував замість негативних податкових змін, які збільшували, от у них плату підняли за частоти, вони пропонували інше рішення уряду. Вони пропонували рішення через рішення постанови Кабінету міністрів, яке вбивало корупційну схему і давало можливість отримати значно швидше і значно більші суми до бюджету. Уряд від тої схеми відмовився, яку пропонував Литовченко. Я вважаю, що це було помилкою, але, знову ж таки, він був прикладом того, як знайти не тільки зменшити податковий тиск, але й заміну тому надходженню, яке пропонувалося. Я вважаю, що секвестр прийняли, ми зробили крок для того, щоб, по-перше, були видатки, тому що зараз їх немає. Надходжень тих, які були заплановані по бюджету, немає в бюджеті, відповідно, не може бути забезпечено видатки. Ну, ми повинні розуміти, якщо в нас є 10, то ми не можемо витратити 20. Цей крок ми зробили. Далі ми повинні працювати в одному напрямку. Це отримувати запозичення, без яких ми не вижимо, і без які ми не могли отримати без вчорашнього рішення по секвестру бюджету. А в іншому напрямку, те, про що вже говорила, створювати умови все-таки для бізнесу і налагоджувати відверті стосунки довіри між владою і бізнесом. Те, що вчора прийняли в першому читанні проєкт по утилізаційному збору, це крок до того, що бізнес повинен починати вірити державі, тому що три опозиційні фракції декларували відміну утилізаційного збору, три опозиційні фракції за нього проголосували за відміну. І це, знову ж таки, підтвердження того, що ми можемо виконувати свої зобов'язання. Я сподіваюся, що наступний крок і Верховної Ради, і уряду буде саме по мінімізації корупції. Без зменшення навіть надходжень сьогодні до бюджету ми можемо зменшити витрати бізнесу, ліквідовуючи корупцію в різних напрямках. Чому все ж таки вирішили не оподатковувати депозити? А хто вам сказав, що їх вирішили не оподатковувати? Вони підуть в оподаткування з 1 січня наступного року. Там ця норма, на жаль, є. Питання про що? Депозити – це теорія економічна, це пасивний дохід. Пасивний дохід повинен оподатковуватися. Це незалежно від того, чи ти успішно, чи ти не успішно пропрацював, ти дохід свій отримав. І в усьому світі пасивні доходи оподатковуються. Що ми змогли вчора, я від фракції «Удар» відвоювати, це те, що ставка податку з доходів фізичних осіб, те, що стосується кожного громадянина України, буде 15, 20 і 25. Три ставки. Там урядом пропонувалося дуже багато різних ставок. Це одна частина. І інша частина, яку ми відвоювали, стосовно пасивних доходів, буде дві ставки – 20 і 25. Тобто не буде великої диференціації, яка, знову ж таки, всіх заганяє в тінь. Питання в чому? Коли велика диференціація, прогресивна шкала оподаткування, ми колись таке проходили, це було до 2003-го, мені видається, року. Всі показують мінімальну заробітну плату, всі сплачують свої 15%, інші доходи ховають і нічого не платять. Ми змогли вчора
дійти згоди з урядом стосовно того, що ставка податку з доходів фізичних осіб буде в межах 15-25%. Ви є головою Всеукраїнського об'єднання підприємців. Чи враховано їх думку і як складно буде їм виживати в цих умовах? Саме головне, що враховано саме стосовно малого і середнього бізнесу, це було враховано ще на рівні роботи над проєктом в уряді. Уже в парламент ті хотілки, які були в самому початку, в першому проєкті змін до податкового кодексу, готувалися. Це введення касових апаратів по спрощеній системі оподаткування. Цього не було зроблено. І я дякую за розуміння Міністерства фінансів зараз про те, що вони погодилися з позицією малого і середнього бізнесу. Це було враховано ще в уряді. І, в принципі, від малого бізнесу вчора в парламенті ми так само говорили про загальні норми, які стосуються кожного громадянина. І зараз триває передвиборча кампанія, уся увага прикута до неї. Після виборів президента, що буде з Верховною Радою, бачення вашої політичної сили? Ми абсолютно переконані, що повинні в цьому році відбутися вибори до Верховної Ради. Я сподіваюся, що це відбудеться восени. Прийде новий президент, це буде людина, яка буде формувати нову систему в Україні, буде робити те, за що стояли свого часу люди на Майдані, за що загинуло більше сотні людей. І я впевнена, що позиція, щоб створити нормальні умови для кожного громадянина, для роботи, для проживання, це позиція всієї України, і Сходу, і Заходу, і Півдня, і Півночі. А потім Верховна Рада, яка буде працювати спільно з президентом. Я вам дякую, дякую, що знайшли час і завітали до нашої студії. Глядачам нагадаю, що це був власний погляд народного депутата України.